Я с вами, ну, не особисто з вами. Зустрічаюсь вже не перший рік. До мене є багато знайомих. І ще давай, назад, гривчан. На дорогі вже заростовує. Так. Чого сидите? Чи не хочеш гратись? Давайте всі бажаючі, ось сюди до мене. Ого, скільки! Скільки вас сьогодні зібралося? Так ще бажаючі приїдуться, я йдем сюди. Так, де він Назар? О, з Назаром я познайомився, а вас не знаю, як звати. Ви всі пам'ятаєте, як кого звати? Точно? Давайте познайомимося, щоб у нас було чудове свято. Домовились? Сьогодні для вас все буде, сюрпризи будуть, конкурси, ігри, але для початку познайомимося. Зараз я скажу, як мене звати, а ви голосно скажете, як вас звати. І я всіх запам'ятаю, домовились? Так, давайте знайомитись. Мене звати Бахмутій, а вас? Діма! Один Діма пам'ятає, як звати. Діма, привіт, я Бахмутій. Давайте так голосно відповідайте, як Діма, добре? Так, чи треба змінятися по команді? Почекай, давай я зроблю чуть-чуть. Чуть-чуть тихіше, щоб воно... Вам же ж сьогодні цілий день музика грала, так? Прекрасно, ну давайте знайомитись. Мене звати Бафнутій, а вас? Саша! О, Саньок, ну ти кричи! О, тебе запам'ятаю! Чекай! Головані руки. Ну все, всіх запам'ятав, всіх знаю, можемо продовжувати свято. От Санька прекрасний настрій. Тебе як звати, я забувся. Деніс. Деніс, а чого ти такий сумний, скажи мені? Ти не сумний. А давайте я підніму настрій, щоб ви були веселі. Давайте. Саньок согласен на все. Так, щоб підняти настрій, зробити зовсім-зовсім просто. Треба послухати мене. І зробити те, що я кажу. І настрій буде отакий. Так. Отже, посміхнись сусіду зліва. Повернулись, посміхнулись один одному. Ну, посміхнись сусіду справа. Повернулись, посміхнулись один одному. Ну, і. Зараз складніше. Обніми сусіда зліва. О. Обніми сусіда справа. Ах, прекрасно. Зараз трошки складніше. Ущипни сусіда зліва. Ах, тільки не до синяків. Ущипни сусіда справа. Зараз ще складніше. Поцілуй сусіда зліва. Ох, поцілуй сусіда справа. Ну, вже зовсім інша справа. Ти знала, де ставати, так? Настрій кращий? Так! Можна продовжувати наше свято? Так! Так, ви вже перекусили, наїлися? Так! Тебе я не почув, як звати. Саша! Саша, пахнутій дуже приємно. Дай я перевіру. Вовкме, ти наївся добре. Знаєш, коли лоб м'ягенький, то значить не наївся. Якщо лоб твердий, значить його наївся добре. Так, ви вже сьогодні стомилися чи ні? Ні! Ви готові гратися вже, так? Так! А ну скажіть мені, ось ви як рано вранці встаєте, ви вмиваєтесь? Вмиваємося! Свої зуби чистите? Так! І кашу їсте? Так! І в носі ковиряєте? Ні! А зарядку робите? Робимо! Що Саньок сьогодні робив зарядку? Робив? А давайте зробимо таку святкову зарядку, розімнемось, бо ми будемо грати, змагатись.
Може й призи вибрати? Хочете призи? Все, домовились. А робити зарядку зовсім-зовсім просто. Ні, танцювати пізніше буде, добре? Робити зарядку зовсім просто. Треба тільки повторювати за мною. А ну робимо як я. Голова. Голова. А ви говорити вмієте? Голова. О, так як саме, тільки всі разом. Голова. Голова. Плечі. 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 Руки. Руки. Ноги. Ноги. Пальці. Пальці. П'ятки. П'ятки. Вуха. Вуха. Ніс. Ніс. Згадали, де в кого що знаходиться? Так. Все, тоді буде все швидше і швидше, швидше і швидше. Хто встигне за мною, тому зразу приз. Домовились? Ага. Готові? Я роблю однією рукою, бо в мене мікрофон, а ви двома. Готові? Тоді приготували. Чекайте, все, я готовий. Зараз я чуть-чуть мікрофон. Щоб не хвилів, приготувались і почали. Готово! Плечі, руки, ноги, пальці, п'ятки, вуха, ніс і голова. Плечі, руки, ноги, пальці, п'ятки, вуха, ніс, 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 голова. Що, розім'ялися? Yeah. А хто встиг зо мною? Yeah. Іди! Ну, молодці! Іди, молодець! То в нас що, виходить всі молодці? Так. А я молодець? Супер! Звичайно, я найкращий молодець, напевно. Так, ну вже розім'ялися, так? Настрій кращий, посміхаєтесь. Можна продовжувати? Можна! Так. Санюк дає добро. Діма мовчить, а Санюк...